У узбережжі завершується будівництво сучасних очисних споруд. Втілити проект вдалося завдяки фінансуванню з фонду регіонального розвитку. Понад 20 років тут була екологічна проблема, адже неочищені стоки з усього міста потрапляли у річку. Коли запрацюють очисні споруди, дізнавалася наша знімальна група. У узбережжі нині проживає 14 тисяч людей. Старі очисні споруди не були розраховані на такі об'єми, тож стоки пускали прямо у річку. Неповна очистка продуктів життєдіяльності, які потрапляли у річку Гнізна, створювали передумови для екологічної катастрофи. А це загрожувало і здоров'ю людей, і здоров'ю дітей, і здоров'ю, в принципі, людей прилеглих районів, а так особливо тих районів, які є на гирлі річки Гнізна. Тому ми поставили за мету з фонду регіонального розвитку профінансувати будівництво очисних споруд у місті Збарач. На даний об'єкт було спрямовано 15 мільйонів гривень. З них співфінансування – 1,5 мільйона гривень з районного та міського бюджетів. Роботи тривають уже протягом 3 місяців. Об'єкт буде зданий до Нового року, однак запустити його планують лише навесні. 26 грудня будуть завершені проведення комунікацій компанії «Екологія» з Полтави. Діло в тому, що випробування можна провести тільки тоді, коли буде температура води в річці 20 градусів. По-іншому, нова технологія не може, бо в цій воді мають жити мікроби, які будуть знищувати ті всі нечистоти. В річку буде стікати тільки чиста вода на першому цьому. Зараз ми не можемо цього зробити, тому що планується мінусова, верніше передають, гідроцентр передає мінусову температуру після свята. Це приблизно ми зробимо запуск в березні місяці. Окрім того, 6 людей, які працюватимуть на очисних спорудах і насосній станції, мають пройти навчання. До речі, очисні споруди розраховані з запасом на випадок активної розбудови міста. Розраховані на 16 кубів в сутки. Раніше вони були розраховані на 5 кубів. Через то і пустили ті труби, бо не встигали обробляти. У Тернопільській області триває будівництво ще 5 таких об'єктів. Йдеться про будівництво очисних споруд в Шумському, в Ланівцях, Хоросткові, Бережанах. Хочу зазначити, що станом на сьогоднішній момент лише з діючих очисних споруд в Тернопільській області лише має 2 міста. Це місто Тернопіль і місто Чортків.